У Нідерландах 17-річна дівчина домоглася дозволу на евтаназію. Про це перед смертю Ноа Потховен повідомила в інстаграмі напередодні процедури. Причина – насилля. Що саме підштовхнуло дівчину на цей відчайдушний крок – дивіться далі. Це прощальне фото у інстаграмі 17-річної Ноа Потховен за кілька днів до того, як дівчина пішла з життя. Я довго думала, чи варто мені про це розповідати, але все одно вирішила це зробити. Можливо, для деяких це стало несподіванкою, враховуючи мої пости про госпіталізацію. Але це мій давній план. Відразу перейду до справи. Максимум через 10 днів я помру. Пише, про це не сказала друзям і рідним. Піти життя вирішила без болю. У свій юний вік, 17 років, домоглася дозволу на евтаназію. А все тому, що підліток була жертвою насилля. Дівчина впала у глибоку депресію після того, як її тричі зґвалтували у дитинстві. Вперше зазнала сексуальних домагань у 11 років. У 14 її зґвалтували двоє чоловіків. Тривалий час вона це приховувала навіть від рідних. Після цього у дівчинки лікарі діагностували посттравматичний стресовий розлад, депресію та у цьому стані вона написала автобіографічну книгу, якою хотіла допомогти підліткам, які опинилися у схожій ситуації. Після того, як дівчина отримала юридичний дозвіл на евтаназію, вона пішла з життя 2 червня у своєму будинку у Арнемі. У свою чергу, клініка інформацію не підтверджує та не спростовує. Через правила конфіденційності ми не можемо робити жодних заяв з цього приводу. Ми посилаємося на заяву її друзів. Ноа Потховен не померла від евтаназії. Щоб зупинити свої страждання, вона перестала їсти і пити. Це не перший випадок евтаназії у Голландії серед жертв насилля. 4 роки тому дещо старша дівчина зі схожою історією та такими ж наслідками теж домоглася того, аби лікарі асистували її смерть. Того ж року у Нідерландах зафіксовано понад 50 запитів на евтаназію від пацієнтів із психічними розладами. Практикувати евтаназію у світі почали лише на початку 2000-х. До того часу у більшості країн Західної Європи вона була під забороною. Новини, правда. Тут.